Безвіз та організаційні питання з ним пов'язані обговорювали сьогодні урядовці у парламенті. Діалог депутатів і представників Кабміну слухав наш парламентський кореспондент Олександр Васильченко. Від нього дізнаємося подробиці. Він на прямому зв'язку. Олександре, добрий день. Вам слово. Вітаю. Говорили у Верховній Раді сьогодні також і про безвіз. На годині запитань до уряду Павло Клімкін подякував усім народним депутатам за те, що вони впровадили усі реформи, які були потрібні на шляху до безвізу. А нагадаю, їх було понад 150. Також Павло Клімкін зазначив, що сьогодні на всій території Євросоюзу починає діяти новий регламент перетину кордону. Стосується він всіх країн Євросоюзу, і, власне, з чим це пов'язано, давайте послухаємо далі. Працює новий регламент Європейського Союзу, який спрямований для підвищення безпеки. Це означає, що він працює не тільки для громадян України, не тільки для громадян країн-членів ЄС, але абсолютно для всіх. Це означає, що можуть бути додаткові перевірки. Також заслухали голову міграційної служби. Він зазначив, що більше 3 мільйонів українців вже отримали біометричні паспорти, а також додав, що перед святами і перед відпустками все більше українців звертається для того, щоб отримати біометричні паспорти. У міграційній службі зазначили, що до напливу людей підготувалися і відповідно справляться з поставленим перед ними завданням. Після цього перейшли і до внутрішніх питань. Нардепи звернулися до Володимира Гройсмана стосовно неефективності роботи фонду держмайна. Сам прем'єр зазначив, що вже давно незадоволений роботою фонду держмайна, тому ж буде вимагати від фонду більшої ефективності і більшої прозрачності у їх роботі. Також сьогодні торкнулося і питання НАЗК. Павло Петренко зазначив, що сьогодні Мін'юст має винести на розгляд новий закон стосовно урегулювання роботи НАЗК. Стосовно цього закону мають оголосити новий конкурс на обрання голови НАЗК, а також зроблять так, щоб керував у НАЗК один керівник, а не як зараз колегія. Давайте послухаємо. Ми пропонуємо, щоб на рівні закону було обмеження нарахування премій, необґрунтованих керівникам НАЗК. Четверте, ми пропонуємо, щоб був введений зовнішній аудит за діяльністю НАЗК протягом кожного року. Також сьогодні нардепи мають розглянути два законопроекти. Вони відносяться фінансування освіти, а також надання іменних стипендій. На цьому така інформація поки. Олександре, дякую вам за розповідь. Це Олександр Васильченко, він сьогодні чергує в парламенті, і від нього щойно ми дізналися, що відбувалося у Верховній Раді у першій половині дня.